Привіт всім! Сьогодні в нас не менш така трудойомка, важлива робота. Сьогодні ми будемо посипкувати помідори. Да. Будемо дивитися, які лишати, які обрізати, і весь процес, що ми кожен день мусимо тут декілька, ну не кожен день, але декілька днів попрацювати мусимо. Теплиця в нас не крапку велика, але ж помідорки мусимо попосинкувати. Давайте покажу наші кущики. Максим мені дасть. Телефон. Угу. Ось у нас є кущ. Оцей ми вже обрізали, почали, і потім подумали, що треба все ж таки це зняти на відео. Оцей ми обрізали, а цей в нас ще не обрізаний. І такий заросший. Вже є ось такі в нас плоди тут зелені, великі. І біля цього, як ви бачите, стебла вже понаростали пасинки. Оці всі пасинки ми мусимо пообрізати, вони лишні. Вони заростають і не дають нашим помідоркам нормально плодоносить. Вириваємо все лишнє біля стебла, щоб було нормально нам видно. Тут полів наш. Трошки пізніше розкажемо за його. І починаємо обрізати лишні листочки. Ось у нас йде в два стебла. Йде ножка. І йде два стебла. Все лишнє ми обрізаємо. Я формую у два стебла. А всі лишні пасинки я відрізаю. Да. Да-да-да. Все ми одрізаємо. Оп-оп. Все відрізаємо. Так-так. От так. Оп. І пасинкуємо. Значить так, от у нас одна помідорка, ми садимо біля однієї палочки, от така в нас паличка невеличка, ну буквально от скільки вона тут, метр. І ми біля неї садимо три помідорки, тобто один, два, три. І кожну помідорку ми пускаємо у два стебла, тобто одне стебло і друге стебло. Все остальне, всі пасинки оці, які йдуть, оце ж он тут пасинок. Починає рости, ми його звідси вирізаємо. Все. Оце лишається одне стебло. Пасинок лишній ми вирізаємо, щоб було стебло. Лишнього не оставляти, бо він тоді кущ заростає і стає дуже-дуже таким масивним. Плоди стають малими. А все остальне просто воно тут не потрібне. А ще й заростається фітофтора. А ще й появляється фітофтора. Да, в мене тут консультант говорить, що зароджуються фітофтори, да. Обрізаємо. Обрізаємо пополам. Якщо йдуть великі листки, які заважають рослині вже так нормально. Бачите, який листок великий. О, Максим, покажи листка, який великий став. Оце все в помідори виріс листок. Тако не видно, почекай. Бо ми тут під теплицею, да. Ну скільки він? Півметра, напевно, цей листок виріс. Сантиметрів 40. Ось, да, от стебла він. Значить, ми його ріжемо отак. Більше в половину ми його відрізали. Він не треба такий великий. Адже помідорці важко прокормити таку кількість листя. Я ще такі довгі. І ми його вирізаємо. Ми його вирізаємо. Все лишнє ми вирізаємо. Трошки погано на телефон видно, але ж маємо те, що маємо. Так, давай, Максим, показуй. Давай, хоп, вирізаємо. А, це пасинок. Його треба вирізати. Оп. Вирізаємо, вирізаємо. Цей теж вирізаємо, щоб стовбур був чистий. Да. Все, от іде стовбур, я вам покажу зараз. От іде, іде. Так він трошки схилився, але нічого. Оце він іде, ідуть перші суцвіття. Ідуть перші суцвіття. Значить, до перших суцвіть. Отут все має бути голе. Тут не має бути листя, не має бути ніяких лишніх пасинків. Все, оце все ми обрізали. Тобто стебло у нас іде у два. Ось два. Все лишнє ми обрізаємо. Навіть оці маленькі, зараз я покажу, пасиночки, що появляються, їх треба обрізати. Ось вони, і ми їх обрізаємо. Маленькі пасиночки обрізаємо. Оставляємо тільки два стебла. Все лишнє ми обрізаємо. Тут теж це помідорки, що ми босинкували, не було видно. А тепер обрізали. От все.
Лишні листочки ми теж обрізаємо. Ось який довгий листочок, зараз я покажу. Показуй, Максим. От, все. Довгий листочок. От. Не тяни, не тяни. Отут є, а ну, тут квіточка, це все ми обрізаємо. Лишні обрізаємо, щоб воно було коротеньким. Не треба стільки, така маса листя, помідорка її просто не викормить. Все, от наш кущик практично вже став світлішим. Ще треба нам зараз цю помідорку з цієї сторони трошки обрізати. І ось у нас будуть вже обрізані два кущика. Так, зараз я гляну ще на ту сторону, чи є нормально. Обрізала. Отут ще треба оце обрізати. І оцього листочка. Тут по половинці всі листочки. Все, ось в такому вигляді наш кущик має. Такий наш кущик. Так, зараз я вам покажу наші помідорки ще. Отакі мають спіти, тут жовтенькі, вони вже почали спіти. Трошки пилюка. Зараз покажемо красненькі. Максим трошки назбирав красненьких. Показуємо. Це маленькі, це ранні, ці дизайні. Це ще трохи більше, але він поганий. Так, да, це спортлес помідорка. Лежи, зараз я покажу. Я став там. Я бачу там помідори. Тут. Так, ось покажемо. Тут помідорки. Ось скільки їх багато на гіляшці. Які красуні у нас спіють. І тут доволі багато. Ось. Максим, відійди, ну трошки, бо не видно. Ось тут помідорок, як багато. І тут кущики, які гарненькі. Ось це почали спіти наші помідорки вже. Зараз я покажу ще наші красавці. Ось наші красавці. Ну, грам по 300 помідори на по-любому є. Дуже важка. І тут ще одненька. Оце низ. І вон там помідор. Там теж починають спіти. Такі гарні, гарні, гарні. Величезні такі помідорки. Ось, починають спіти. Ось тут починають спіти вже. Тоже перші помідорки наші. Ну, дненька і тут. Тут теж їх треба пообрізати вже. Позаростали, тут ще не спіють. Саме, ну, нав'язано, скільки. Так, і тут в нас вже помідорка поспіла. Сердечко, напевно. Ні, це кругленька. Ось така гарна. Рівненька. Поспіла наша помідорка. І там ще одна є ось. Ну, вже трошки спіють. Тож, сподіваюся, що вам було цікаво з нами. Ви трошки побачили наші теплички, наші помідорки. Ми зараз далі з Максимом будемо пасинкувати, підв'язувати. А ви завітайте до нас на канал, подивіться, як ми живемо, як виконуємо всі домашні справи. Дякуємо всім за перегляд нашого каналу. Па-па! Пока!